нас є Андрій Ярмоленко, художник, представник напрямку такого як жлоб арт. І Андрію, доброго вже ранку, так? Ну так. Ну, я насамперед, я знаю, та нічого говорити, в принципі, все зрозуміло. Все зрозуміло, напевно. Які у вас, власне, стосунки з Кримом досі були, і як, наскільки болісно це сприймаєте те, що зараз? Чесно, я скажу, що дуже багато спілкувався з кримськими татарами, дуже багато є знайомих, які російськомовні і не підтримували взагалі цього референдуму. Вони, от чесно, вони кажуть, ми не розуміємо, що відбулося. Реально. А мій товариш, у нього мама, у неї сестра живе в Криму, і він розповів феноменальну історію, коли сестра її мами написала, от вона живе в Криму, і вона написала таке, до того вона казала, що ви робите на Майдані, от там же ж ви, майданути, от це от стоїте, кричите, тире-пире-тралівалі, от Путін прийде, порядок не веде, і буквально 5 днів тому вона сказала, у нас БТР, у нас страшно все це, от реально страшно, що робити? І мама мого товариша сказала, бери хліб-сіль, виходь, зустрічай освободителей. Ну, фактично, це так було. Того, що реально там страшно. Страшно самим кримчакам. Оце найбільш жахливо, що люди до цього часу не усвідомлюють, що відбувається. Навіть в тому ж Криму. Є ж люди, які щиро втішені, радіють. Розумієте, щиро втішені раділи люди, коли заходив Адольф Алоїзович Гітлер на терени Радянського Союзу. Були й такі, напевно? Абсолютно. І якщо ми будемо говорити, то фактично по... Якщо ми будемо говорити про вхід російських військ, це фактично... Я не люблю знаходити слів, це фактично те ж саме було, що робив Гітлер. Це я маю захищати росіян, які знаходяться на теренах іншої держави. Ну, чеські судети. Абсолютно. І це відбулося те ж саме. Нам треба просто визначитись, ми патріоти чи не патріоти. Якщо ти жив дуже довго в цій країні і не визнаєш себе за патріотом, що ти робив 20 років? Приклад Чехії, до речі, досить цікавий з якого ще погляду. Вони мало того, що судетами розсталися, Чехія фактично здалась, капітулювала перед Німеччиною, маючи досить потужну армію, але розуміючи, що швидше за все не буде мати підтримки з боку Європи. Розумієте, тут питання не в Європі, тут питання в власній гідності. Тому що українці – це зовсім інші. Ми вже показали, що зовсім інше. Парадигма всіх бунтів і всіх революцій, які відбувалися в Україні – це була воля. Нас не цікавила зміна царя. Якщо в Росії всі бунти – це було зміна царя, в Україні – це було за волю. Ми могли того ж гетьмана поміняти. В Росії цього не було. От і все. І зараз, на даний момент, що відбувається, зараз нам нав'язують чужого царя. От і все. І дуже багато людей кричать, о, Путін, прийди на поміч. Це взагалі ідіотизм. Реальний ідіотизм, якого я не можу усвідомити. Ви 20 років мовчали, ви жили, ви вибрали собі упиря. Ми всі вибрали, вся Україна вибрала упиря, який сидів. І зараз, коли ми показали, що це є за упир, показали його прекрасний маєток, його жлобство, яке от було першопочаткове. І до цього часу люди можуть говорити, ні, це нелегітимна власть. Перепрошую, Гітлера також було обрано легітимно. І ми будемо говорити чесно. Але якби промовчала, що і зробила фактично Німеччина. І про що ми говоримо, там, якщо говорити словами класика, якщо коли прийшли за євреями, я промовчав, якщо коли прийшли за комуністами, я промовчав, коли прийшли за мною, ніхто нічого не сказав. Це ж саме і відбувалося. Слава Богу, що народ України повстав і це зробило. І слава Богу, що люди почали об'єднуватися. Я не хочу казати, дуже багато людей кажуть, що
слава Богу, що такий упир, як Путін, з'явився, що об'єднав всю Україну. Ні, ніфіга, ще не об'єднав, і до цього дуже довго. Поки Україна, зародки нації, оці от центри кристалізації з'явилися. А є в нас час, насправді, на об'єднання і на консолідацію? Є. У нас весь час цей час був, але ми його трохи профукали. А тепер що робити? От, об'єднуватися. Це все дуже просто. Направду є, коли я... Що нас може об'єднати? Зовнішній ворог. Зовнішній ворог уже у нас є. І ми весь час нас вчили, що він прийде з Заходу, а він прийшов зі Сходу. Це реально... анексія Крима – це реальний такий от постулативний приклад, як треба очікувати свого ворога. І плюс до всього ми знаємо, зараз ми на 100% можемо сказати, що політика Януковича була абсолютна здача України. У нас не лишилося ні освіти дуже сильної, тому що вона була розбита табачниками і всіми іншими. Не лишилося економіки, того, що була розбита іншими міністрами за міністрами, які ніхера в цьому не розуміли. У нас була розбита абсолютна армія і силові структури. У нас нічого не лишилося. І зараз всі кажуть, як же, що ж робити, що ж робити? Чуваки, а де ви далі були? От де ви раніше були? Це питання до тієї ж самої опозиції. Де ви раніше були? Зараз, коли Парубій виходить на Майдан і заохочує, і збираються ці сотні, це хлопці, яких фактично навчили за 3 місяці. Угу. А якби це було за 20 років? Я навіть більше скажу, коли Янукович прийняв професійну армію, ви уявляєте, щоб це було в 2015 році, коли фактично у нас з'являється беркутівців набагато більше. І вони виходять проти... Ви думаєте, вони пішли проти зовнішнього ворога? Ні, ніфіга. Вони пішли проти нас. Проти нас, мирних, які сказали, ми не згодні з виборами. От і все. Питання зовсім маленьке. Зараз відроджується саме нація, мультинаціональна нація, яка відроджується, яка намагається створити щось нове. І от нова армія буде набагато потужніша. Вистояти треба. А ми вистоїмо. Тому що дуже багато людей говорять, там дуже багато кіпішу починається. Проти регулярної армії має виступати регулярна армія. Я з цим згоден. Так. Але якщо зараз, будемо визнавати, що зараз цієї регулярної армії дуже мало, ми маємо самі брати зброю йти. Тому що, як на мене, я знаю 100%, що перший коктейль Молотова, який був кинутий в Києві, це був з рук митця, архітектора. І це був не який-небудь вигаданий, проплачений персонаж. Це був архітектор, який це зробив. Це питання зовсім іншому. Ти за кого? І от для мене одне із бажань дуже величезне. Чесно я вам скажу. Я вже намалював одного тітушку як антигероя. Я хочу намалювати того ж Вадима Тітушка, але як героя України. Щоб змінити парадигму існування взагалі оцього українського суспільства. Тому що нас дуже давно, довго привчали, що ми маємо за гроші танцювати як бобіки. Чуваки, гроші нічого не вирішують. Вирішує тільки одна штука. Ти або за цю країну, або не за цю країну. От і все. Ти патріот чи не патріот? Я знаю, що художники-жлобісти дуже люблять там малювати в Махна. Це я люблю малювати. Це, не всім. Не всі. Це ми з Ванею Семисюком так любимо. Тому що це воля. Це... Але з іншого боку, Махно досить суперечлива фігура. Він вже потім вже в екзилі, що називається, за кордоном, визнав, що він мало приділяв уваги українському питанню і так далі, тому подібне. Загравав забагато з більшовиками. Але зрештою, весь цей період, якщо брати там 18-й рік минулого століття і так далі, Україна якраз таки виявилася роздробленою. І якраз таки оця анархія, вона не дозволила, мені здається, навіть дати опір. Війська ж більшовиків не були великі. П'ятитисячний йшов корпус спочатку. Десь згоден, але саме найконвертованіша особа, яка є за кордоном, це є саме Махно. Хочете чи не хочете. Значить, за впізнаваністю.
не лише за пізнаваністю, за ідеологію анархізму і за те, що він був фактично апологетом, який створив першу анархічну республіку. Ми не говоримо, скільки вона прожила, це питання. Але якщо ми будемо говорити про український анархізм, як він є, то якби його не було, то Віктор Федорович Янукович би чекав би до цього часу в Україні дуже довгий термін, поки будуть перевибори в 2015 році. Якби анархічні люди, до речі, ваш колега, якби вони не вийшли і не сказали, що це відбувається, люди гинуть, а ми будемо мовчати, я вважаю, що той момент переламав фактично українську революцію. І це був анархізм. Тому що вирішували не політики, а особистості. На цьому і полягає принцип анархізму. Я не кажу, що анархізм має бути як... Це має бути перехідна стадія від одного ладу до іншого. Якщо ми будемо говорити, то ми жили 200 років. От, чому всі говорять про Шевченка, що він до цього часу актуальний? Тому що ми як жили в кріпацтві 200 років тому, то продовжували до цього часу. У нас просто помінялися назви панів, і назви маєтків, і назви земель. От і все. А все інше відбувалося кріпацтвом. Навіть в Росії, там така монархія зараз, а у нас було кріпацтво. От реально кріпацтво, у нас були свої панки, пани, які керували і розказували, хто кому робити, і що де. От і все. Якщо ми будемо говорити, мені... Ну, ці зв'язки на рівні районів, коли є прокурор районний, прокурор, суддя районний, райдержадміністрація і маленький олігарх. Абсолютно. Я буду судити, як ти скажеш. А цей маленький олігарх несе гроші більшому олігарху і так далі, так далі, так далі. І ми зустрічаємо фактично феодальний лад, який відбувався в Україні. Отже, від феодального все рівно через анархізм треба пройти. Я хочу сказати, що в нас прем'єр-міністр Канади Стефен Гарпер заявив сьогодні, що Україна не визнає Канада референдум в Криму. Про це він написав на Фейсбуку своєму і сказав, що результати так званого референдуму на окупованому Криму лише кажуть про те, що це про російський військовий контроль і ні про що більше. І ми давайте продовжимо тему Канади. Ні, не продовжимо тему Канади. За кілька хвилин ми спробуємо зв'язатися з Тедом Опіцем, депутатом парламенту Канади від консервативної партії, який входив, до речі, до складу делегацій, які відвідували Україну останній місяць. І він активно виступає на захист України в парламенті Канади. Це не є дуже дивно, оскільки в Канаді, ми знаємо, є найбільша, напевно, українська діаспора за кордоном, дуже впливова і представлена досить сильно, до речі, на рівні парламентського лобі в канадійському парламенті. Отже, будемо і про це, звичайно, казати. Будемо набирати пана Опіца. Я хочу ще Просто не бачив, хто із притомних визнав цей референдум. Реально притомних людей. Ну, офіційних делегацій Євросоюз не надсилав, там кажу, є купка... Фактично, якщо Корея Північна визнає, я нічого дивного в цьому не побачу. Ну, і Венесуела. Абсолютно те ж саме. Я думаю, що навіть Куба не визнає цього референдуму. Ну, це дуже все просто, і далі йти нікуди не потрібно. Ми маємо те, як казав, і ще один класик, те, що маємо, але в принципі мені дивно, що люди до цього часу можуть апелювати отакими речами, як визнання. Що визнавати, якщо відбулося абсолютно машинальна такі фрікції товариша Путіна, який намагається мати Україну. От і все. Більше нічого я не бачу в тому всьому. Йому дуже було неприємно, що народ повстав, і він вийшов як загарбник і хотів поставити українців на коліна. От і все. Більше нічого немає. Дуже шкода, що дуже багато людей в східних областях до цього часу не усвідомлюють себе українцями. Хоча з Кривого Рогу мені дуже багато людей сказали, що ми виходимо.
Дніпропетровськ виходить. Донецьк, знову ж таки, коли ми згадаємо, як відбувалося, скільки людей вийшло на перший Євромайдан і скільки за об'єднану Україну вийшло людей, це різні... Люди перестають боятися. Люди хочуть виходити і говорити те, що вони думають. Це величезний здобуток української революції. Я так думаю, що це реально культурна революція відбулася. Коли український розум вийшов проти українського такого похоті, що називається. Коли от хочеться грошей і все. А за що їх дають, неважливо. Оце от це відбулося. Наскільки це саме українська риса, може це якраз той жлобізм? Який... Так воно так і є. Він ж інтернаціональний, чи ні? Ні, жлобізм зараз зник. Зараз я скажу чесно, коли вночі ми виїжджали там на нічні патрулювання, і я побачив, що коли хлопці із Троєщини виходять з кийками охороняти своє місто, у них виявився, вони стали патріотами. За один момент люди стали патріотами. Лишилися оті, от які проплачені. Зараз, направду, дуже багато людей завозиться деінде, щоб розкачати інших, щоб вони скотилися нижче. Тому що патріотизм починає зростати, зростати і зростати. І це найголовніше, як на мене. Це патріотизм, це таке вже, воно назавжди, чи це теж якесь тимчасове? Це питання у кожного своє. У мене є просте питання, для мене особисто, хто я є. І навіщо я живу на цій землі? Я не можу її зрадити. Не тому, що мені платять, або не платять, або ще що-небудь. Я просто знаю, що я не можу, я українець. Я знаю, що тут мої діди, баби померли, а мене дуже пригнічує, коли в Запоріжжі люди, які ходять з оселедцями, і там, коли товариш Царьов називає козака, який був побитий, от з пітушком на голові, чому ці запорожці не зібралися і не дали люлей персонажу Царьову, того, що він образив козацьку зачіску. От це дуже просте. Це патріотизм являється на буденності. В буденності ти маєш бути патріотом. От і все. Більшого не потрібно. Я люблю українське, от це принаймні фізіологічно правильно. Я люблю свою маму, я люблю свого тата. Я знаю, що, наприклад, мій прадідо воював за царську армію, за царську, да, за Росію, але я патріот цієї держави, і я вважаю, що це мій предок, і я за нього. За нього, того, що він на той момент виконував свій обов'язок, але він був українцем, і він цим пишався. І він весь час був українцем. Давайте ще подивимося сьогоднішнє відео з Криму, де самооборона так звана Криму затримала так званих бандерівців, а може і не так званих, я не знаю, як вам це прокоментувати. Бандерівців дуже багато, я знаю. Зараз слово бандерівці, воно стало замінником того, що в Росії раніше було там, що там не було. Ні, мені дуже цікавить інше. Фашисти? Це стало українцем. Тому що у нас є вже жидобандерівці, у нас є татаробандерівці, у нас є всякі бандерівці, але чогось немає слова українці. До речі, це дуже важливе спостереження. Абсолютно. Я оце от уже почув і не перший раз я це чую. Чого українців зараз називають, патріотів називають бандерівці. Навіть бояться говорити про патріотів. Тому що це стало для дуже багатьох людей, це стало страшно. Тому що українці не можуть бути ні бандерівців, ні патріотів. Вони можуть бути тільки молодшими братами. Це, до речі, мені сподобалося, що, сподобалося, коли був проти війни з Росією, але все рівно у росіян це воно так настільки заскорубло. Проти війни з Україною був мітинг. Дякую їм, що вони вийшли. Вони молодці, і дякую, і честь їм, і хвала, чесно. Але все рівно ця риторика про старшого брата у них лишається. Вони все рівно себе вважають старшим братом. Чому, я не можу зрозуміти до цього часу. Тому що я так розумію, що навіть товаришу Путіну так дуже сильно мулює око Київ. Тому що не було б Києва, була б Москва, і все б рішилось.
Мать городов русських – це Москва, а от Києва не було, так і не було. А так от Київ є. І от в Києві революція. На цьому ж побудована вся ідеологія, на цьому побудована вся міфологія російської держави, як такої, починаючи там від Кармазіна. Так немає, її ж не існує. В тому то і річ, що не існує взагалі міфологія. У нас була міфологія яка? Ну як же ж, колиска трьох народів, братніх і так далі. Чекайте, дивіться, коли говорили, що... Коли бандерівці, вірніше, з чого почався міф про бандерівців, коли зайшли фашисти в Львів, їх зустрічали з хлібом сіллю. Правильно? Хоча на той момент уже шановний Бандера сидів у в'язниці. Реально. Але при тому ми забуваємо, що коли прийшли в Донецьку, і на той момент це був не Донецьк, а Сталіно, точно так же з хлібом сіллю нацистів зустрічали. Ну, не знати, хто мав на це більше право, давайте згадаємо. Я не хочу розділювати давайте, зараз. Давайте згадаємо. Я хочу об'єднати ви це. Ви можете згадати, що німці, коли прийшли, перше, що вони зробили, це вскрили каземати тюрми Налонського. Абсолютно. І просто показали. І вони зробили там... Таку як виставку. Виставка. Вони запросили всіх людей подивитися на тисячі дальше, понівечених то, людей, які трупи, які були знищені. Ми зараз знову ж таки, я не хочу йти в бік виправдання фашизму. Тому що, знову ж таки, якщо просто мене дуже часто називають фашистом, і мене от зараз, коли мене називають бандерівцем, мене це... Тішить. Коли мене зараз називають фашистом, слава Богу, що мене називають фашистом, а не антифашистом. Того, що я коли бачу цих антифашистів, це страшно. Так, в нас Богдан Кутєпов, який, до речі... друзі, та, давайте, мені ж кажуть, що давайте... Та. Заговорили. Отже, покажемо все-таки відео затримання бандерівців з самообороною так званою Крима, як це все показували. Все задержанные севастопольцы объясняют, что сняли эту квартиру несколько дней назад для того, чтобы отметить день рождения друга. Поступила оперативная информация, что в данной квартире находятся радикально настроенные молодые лица. Оперативно была осуществлена проверка. Действительно, информация нашла свое подтверждение. После этого, значит, был захват вот данных молодых людей. Кроме того, что вы сейчас видите, есть... Масса материалов. Сейчас вот у них эти материалы обрабатывают, которые свидетельствуют о том, что данные люди принадлежат, ну, по крайней мере, на сегодняшнюю минуту к неофашистам. А какие-то найдены биты бейсбольные или какие-то? Нет, оружие при них не найдено, бит не найдено, но очень много фотоматериалов и других материалов, которые об этом свидетельствуют. Это у них на компьютере? И на компьютере, и в мобильных телефонах, ну и еще ряд материалов найдено, о которых мы пока помолчим. В мобильных телефонах задержанных действительно масса фотографий с фашистской символикой. Есть и более интересные вещи. Вот у них в телефонах здесь спрятаны специальные такие метки для конспиративных встреч. Они определяют, кто из какой десятки, у них кто из какой группы. Накладывая купюры, они определяют, кто у кого в их группе находится. Понимаете? Вот это вот. Сколько вообще народу у нас такого, по вашим оценкам, в Севастополе? В Севастополе? Ну, по крайней мере, вот это, судя по фотографиям, человек 20, наверное, есть. Вот судя того, что группа, они вместе тренировались, проверяли, как работают коктейли Молотова, как они взрываются, их делали. Среди найденных вещей и маски-балаклавы, и футболки с девизом «Слава Украине! Героям слава!». Нет, ни в какой организации не состою. Почему вас задержали, скажите? Ну, что вам сказать, друзья? Знайшли в них украинский прапор, 2-гривневу купюру с Ярославом Мудрим, та? Мою картинку. І картину пана Андрія, зараз я знайду, цю картину покажу. Ну, про те, що я говорив, що мене вже записують до фашистів. Ну і український прапор, який виявляється синьо-жовтий прапор. І Крим в нашій символіці також виявляється фашистська історія. Це жахливо. Ця картина. Не за горами карий час. Так, абсолютно вірно. Ну це просто козак. І не за горами карий час. Фашист з хрестом, до речі, з православним, козацьким.
І було намальовано це 2 роки тому, я так розумію. Але зараз це вже це от типовий фашист. Нам, ну, типовий фашист, чим він вирізняється в свідомості в такому? Любити, ну, в свідомості їх, я не знаю. Любить Україну і готовий боронити її зі зброєю в руках. Ні, я так розумію. В цьому суті. Розумієте, в чому проблема? Вони навіть не знають поняття фашизму. Вони навіть не можуть розрізнити поняття фашизму і нацизму. Це для мене тому, що бракує трошки освіти. Коли я дивлюся, що робить товариш Путін, ну я б його швидше назвав фашистом, чесно. Тому що, ну, для мене це однозначно люди з низьким рівнем освіти, які виходять, кричать лозунги, які виступають проти чогось. Андрій, перепрошую, у нас Богдан Кутєпа вже з нами на скайп-зв'язку. Богдане, доброї ночі чи доброго ранку вже. Доброго ранку! Доброго. А, Богдане, я радий тебе бачити в веселому гуморі, чесно кажучи. Так. Я був виключений з кайф. Ну що, я тут заникався, сижу на конспіративній квартирі, коротше. І хочу сказати, що Донець не спить. Не спить. Я був підключився до рації Zelle, ви знаєте, це така рація електронна. Її можна встановлювати на там Android, на всякі штуки. І я хочу вам сказати, що я підключився до групи «Народне ополчення Донбаса», якою керує Катерина Губарєва, це жена Павла Губарєва, народного губернатора Донбасу. І там 900 чимось людей. Ну і люди, ну, так притомно розмішляють там про майбутнє України, про те, які ті на Западі, які вообще. Я от вважаю, що Западному от альянсу вообще вообще нас 1005 зараз дивиться, це ж самі свої люди. Привіт усім, коротше, хто дивиться зараз громадське. Здорово. Я дивлюсь, у вас там в студії сидить нормальний чувак такий з вусами. Здорово. І прикольний. Здорово. Слухай, ну які тебе... Слухай, мені здається, що такий час якраз зараз формат дозволяє трошки погнати більше. Ну, тому що, наприклад, ніч виборів, я кажу, що ми затіяли цей марафон. Ну, люди дивляться, я згадую, там, ніч виборів, наприклад, коли це інтрига якась. Коли рахуєш, там, екзит-пол оголосило 10, потім ти дивишся, блін, міняється картинка, потім там дораховують, потім під ранок якийсь десь карусель, якісь штуки, у кожної партії свій штаб. А тут таке, типа. Це я зараз такий думаю, нафіг було той марафон робити, взагалі 5700 людей в Ютубі нас дивиться. Ні, ну там може десь по світу, ну понятно, 5000 це, якщо от їх поставити зараз тут на площі в Донецьку, да, і сказати «Слава Україні!» і сказати «Героям слава!» Ой, що я розірався, блін, я живу у квартирі, секундочку. Я не п'яний. Ти, по-моєму, конспіративну квартиру просто зараз палиш. Просто монтував відео і трошки перезвучений. Добре. Ні, ну, слухай, ну, у нас насправді не так, знаєш, ніч виборів, як швидше ніч прощання з Кримом, щось у нас от таке, знаєш. Я ще не прощаюсь, чекаю. Потім взагалі пропав звук. Це всі гості так чують, так? Ну, тебе ми чуємо добре, так що можеш продовжувати віщати. Ні, нічого. Слухати тебе приємно. У нас, ми можемо... Алло. Так, кажи. Я кажу, що ми можемо собі дозволити говорити ні про що кілька хвилин, так? Ну, ти знаєш, як на дитячому каналі Nickelodeon кажуть, чому він це робить, тому що може. Ну, так і ми, та, можемо. Він сказав, давай не поїдемо туди, це ZLB.ua фотограф. Він сказав, що, ну, власне, в нас, ну, великий ризик, що там будуть бити журналістів, що у нас не пустять просто в Сімферополь, ви знаєте, що багато хто не міг проїхати, просто камери віджимали. Пацани, ну таке. І просто-напросто ми не поїхали, тому що, ну, все одно цей референдум ніхто в світі не визнає, крім Росії, там ще двох якихось там маленьких країночок, які в них підпорядкувані. І, на жаль, навіть якщо статус-кво збережеться, всі це бачать, то Крим стане такою собі Абхазією, чи, ну, я не знаю. Невизнаною республікою, ніяких великих зарплат, великих пенсій у людей не буде, вони дуже наївні. Але менше з тим.
Я розказував про це радіо, бо я знаходжусь зараз в Донецьку, да? І розказував про це радіо, рацію, в якій переговорюється. І от зараз там люди говорили про різні суспільно-політичні настрої, все. Потім рація так замовкла о 12-й, а от зараз 5 хвилин тому вона пік-пік, і щось, музика якась грає. Я думаю, що мужик випадково натискає. Знову, ну, пік-пік і музика грає, другий раз, третій раз. За четвертим разом чую голос цієї музиці, такий підпіває, підспівує. Чувак влаштував собі таку радіостанцію вночі, собі випив нормально, коротше, співає караоке, шансончик, і транслюється в цю рацію на цих 900 людей, в кого девайс включений, всі слухають. Я вирішив, що Донецьк непереможний просто. Цю націю нічого не здолає, нам нічого не страшно. Мені один чоловік написав сьогодні в Фейсбук, що зробіть розслідування про цю гвардію, як Національну гвардію. Каже, нас привезли в ці тренувальні табори, вчора навезли купу журналістів, вони наробили про нас сюжети всякі, типу, що от там ми вчимося. І ми другий день ходимо як дебіли, міліція на нас дивиться скоса, ну це ж типу вони разом з внутрішніми військами тренуються. Ми на міліцію скоса, ми кричимо «Слава Україні! Героям слава!», вони не відповідають «Героям слава!», ми з ним сваримося. Коротше, поки що за два дні ми тільки вчилися в 6 ранку прокидатися, ну коротше, бред повний. О, ви чуєте, кстати, це цей чувак по рації включився, ви... Я перепрошую. Ну ви зрозуміли. Я хотів сказати... Вася, я хотів сказати... Вася, да. Я хотів сказати, що завтра вранці я відправлюся в Новоазовськ. Це прикордонне місто. Все, дякую. Буду прощатися, тому що шансон мене перебиває просто. А, знов замовк. Прекрасно. Я хотів сказати, що відправлюся в Новоазовськ, і в Новоазовську там і прикордонники посилюють кордони з Україною, але також було повідомлено, що сьогодні їх блокують. Да, уявіть собі, не тільки в Криму військових наших можуть блокувати, не знаю, хто це, дончани чи заслані російські казачки з георгіївськими стрічками там намагались блокувати українських прикордонників чи щось таке. Ну, завтра я, власне, блін. Це 130 кілометрів звідси і з Донецька, і я їду машиною, там мене добрі люди везуть завтра, і я розвідую, що до чого буду включатися, а зараз вже заливається на YouTube моє відео, це громадський док, це кіно, ви попрощаєтесь з Єрмоленком, його там проведете зі студії, і подивитеся, скажімо так, один день із життя Донецького, а точніше з життя губарівців. Це от якраз один з тих. Якраз один з цих губарів. Браво. Не треба говорити по скайпу, включається по цій рації і. Ну, ви чуєте? За свободу України, Донбаса. За свободу України, Донбаса, це вже плюси. Все, хороше. Це був, Боже, це було феєрично. Це був феєричний вибуховий Богдан Кутєпов, який спокійно собі не спить пів на п'яту ранку і заряджає нас всіх, не знаю, позитивом. Ми бажаємо Богданові бути насправді обережним, і він завтра їде в нас до... Прошу? Кудись він їде, а я вам нагадаю, що справді та прикордонників українських в Новоазовську та там блокують антифашисти, так звані. Ось. Ну, вже так вийшло там. Ну, от така історія. Не просто в Донецьку, насправді, не просто в Луганську. Знаємо ж там. Проросійські мітинги сьогодні відбували, ну, вчора відбувалося. Будемо дивитися, як буде розвиватися події. І мовчить насправді Ахметов, от що цікаво. Але от дивіться, що тут у нас з'являється. Прокуратура Швейцарії обшукала офіс ДТЕК Ахметова. Підозрюють у зв'язках з Олександром Януковичем компанія МАКО. Ну, знаємо ми цю компанію і знаємо цю історію, як пан Олександр Янукович став доларовим мільярдером за пару років від простого стоматолога, пройшов далекий шлях. Ну і ось це. Мені б таке щастя, чесно.
О. Та ось це твіт, принт, власне, з цієї швейцарської газети. Що це означає для Ахметова? Чи справді він не бачить себе в новій Україні або не впевнений в своїй безпеці? Чи він, наскільки він відповідає за ситуацію, яка відбувається в Донецьку? Людина, яка начебто мала імідж такого всевладного абсолютно Дона, як називали, так? Як до мене, це ми виграли у нього. Про що? Принаймні, ми у нього виграли. Розумієте, коли пани починають боятися холопів, значить це дуже кльово. І коли холопи піднімають голову і починають бути народом, це дуже кльово. На щастя, я це застав в Україні, тому що ще буквально 4 місяці тому я в те не вірив. Я боявся, що українці не повстануть. Але вони повстали, і це... Я не знаю, що буде далі, от чесно. Мені, я буду брехати, якщо я не скажу, що мені не страшно. Мені страшно, що буде завтра, післязавтра, але коли я бачу своїх товаришів, я усвідомлюю, що треба виходити і боротися. Страшно вдома, а коли ти не виходиш і не бо... От я, взагалі, я в шоці від вашого телебачення, того, що... Слава Богу, що ви живі, от чесно. Всі живі, і це найкраще, що є, і що я можу сказати. Це, по-перше, як для мене це 2013 рік, це один із найбільш таких культурологічних проєктів, який відбувся в Україні. Це те, що ви зробили. Тому що зараз люди можуть бачити чисто все і наживо, і сприймати це із перших вуст. Без якоїсь такої наіграності, і це не являються вам якісь дифарамби. Тому що тут я от на роботі сижу, малюю і слухаю те, що ви стрімите, і те, що ви робите. Якщо навіть ви не стрімите, все рівно ви повели за собою реально дуже велику плеяду людей, які там знову ж таки там Вавилон 13, Бімба. Це є величезний культурний прорив, який відбувається. В Україні такого дуже давно не було. Нас вважали такою аграрною нацією, а це все закінчилося. Українці підняли голову і показали, що ми інтелектуальна нація. Ну, просто для нас важливо насправді, що ми не лише просто люди, які опинилися на вістрі, тому що виявилися готові випадково до якогось моменту. Річ в тому, що всі в один момент всі опинилися на вістрі. Я просто зустрів дуже багатьох людей, і всі, але хто як висвітлює, знову ж таки, все рівно флагманами на даний момент являєтесь ви. Це правда, і це всі люди, яких я знаю, вони дивляться громадські, ну це як не дивно, але це правда. Ну, але я насправді мрію про той час, коли Україна зможе дозволити собі справжнє, ну як справжнє громадське, мається на увазі загальнонаціональний канал, який буде саме на фінансування громади, і який буде мати чіткий механізм, який буде гарантований не лише тим, що зібралися люди, яким ми довіряємо, але і... Ну, тобто це буде інституціалізовано, можна сказати. Абсолютно вірно. Ви показали фактично наше... Тому що якщо сьогодні там одні люди вказали те, а завтра вони кажуть інше, Андрію, і залишається кон'юнктурність, ну... Розумієш, на прикладі вашого телебачення ми бачимо дуже одну просту штуку. Коли збираються технократичні люди, професіонали, і роблять якийсь кльовий продукт. Це ж можна зробити з країною. Тому що у нас відбувається, у вас ви відбираєте людей, які вміють щось робити, а не люди, які б займали просто посади. Це ж саме відбувається, ну, те, що відбувається, на жаль, до цього часу в нашій державі, це люди просто займають посади. Хоча дуже приємно було, що Яценюк може говорити з Обамою англійською мовою. Це чесно. І коли в ОБСЄ також можуть говорити англійською мовою, а не через перекладача. Це також уже каже, що про те, що професіоналізм в Україні відбувається вище і вище і вище. І цього хочеться. Те ж саме тут, як на мене, не вистачає в Україні, вірніше, вистачає, але їх не допускають професіоналів до того, що вони мають робити.
Ну, тим не менше, якщо випадок той самий з Яценюком, здається, людина справді опинилася на своєму місці. Але це було красиво. Так. От чесно, от відверто, я коли подивився, єдиний раз мені було не соромно перед іноземними людьми. І це кльово. Так, друзі, в нас буде зараз на зв'язку Тед Опіц. Я так думаю, що Сашко знову підключиться і допоможе нам з перекладом. Пане Опіц, чи чуєте ви нас? Can you hear us? Mr. Opitz, can you... Hi. Yeah, hi. Ага. Доброго дня і, ну... Good evening. Насправді питання... ми вже почули заяву Канади. It's not a good connection. Ага. Yeah. We have heard a statement of the Canadian Ministry of Foreign Affairs on the referendum in Crimea. Насправді нам для нас також цікаво, наскільки, на вашу думку, будуть дії в напрямку санкцій стосовно Росії тепер, після вже цих заяв, після того, як референдум відбувся. Олександр, це дуже bad connection. Mr. Roberts, we are asking you about sanctions, the possibility of sanctions against Russia after this referendum. Do you see the possibilities of imposing these sanctions today? Okay, I've got your sanctions. And so I would answer this way. First of all, we deplore what is happening in Ukraine. This is an illegal, unlawful invasion of Ukrainian territory in Crimea. And our prime minister and our government has been very clear that this is something that is unconscionable. We do not support it. The referendum today is not supported by anybody in the world, least of all us. Canada will not recognize this, nor will any other nation. Our allies, the EU, the US, and others, are on record as saying so. And so, we are talking with our allies, European Union and others, and our G7 partners about the next steps, because Russia has been warned very clearly by us, especially by our Prime Minister Harper, who has told Mr. Putin and Russia very, very clearly that they risk isolating themselves from the international community more and more and more. And so we are reviewing all options with all of our allies, whether it be diplomatic, economic, or political. And Mr. Putin is finding himself increasingly isolated from the world community for his illegal actions in Ukraine. So I will translate. Говорить про те, що канадський уряд і, зокрема, прем'єр-міністр Гарпер дав чітко зрозуміти, що дії Росії в Криму є неприйнятними, вони є проти міжнародного права. Вони є, і тому вони засуджували ці дії і не визнавали взагалі цей референдум як правочинний. Говорячи про санкції, він говорить, що зараз відбувається координація, певні консультації між союзниками по G7, по Великій Сімці, по союзники по НАТО, Європейському Союзі щодо застосування санкцій. І, зокрема, прем'єр Гарпер чітко дав зрозуміти пану Путіну про те, що його можуть чекати ці санкції після референдуму в Криму. Отже, зараз відбуваються ці консультації, і вони очікують на певні кроки, які змусять Путіна до певних кроків назад, дипломатичних кроків. Речник Путіна з Пісков заявив, що Путіна не... Олександр, це дуже bad connection. Yeah, I will translate it after the question. Так, речник Путіна заявив, що Путін не засмутиться, якщо Росія буде виключена з G8. Hang on, I'm going to try some... We are asking you about spokesman of Putin, Mr. Peskov, said that Russia will not be sad about the abandonment from Russia from the G8. Більше того, furthermore, сьогодні російським каналам прийшли погрози в
фактично Америці, про можливе стосування ядерної зброї, нагадування, що Росія може стосувати ядерну зброю. If I think I've understood your question correctly, yes, because I think you can hear me better than I can hear you. Mm-hmm. Yes, Russia is also isolating itself from the G8. All the G7 partners have ceased their preparations for Sochi. It's not happening anymore. And in fact, one of the options available is Mr. Putin may find himself removed from the G8 because the G7 countries stand for democratic principles. They stand for freedom, democracy, human rights, the rule of law, and the foundations of democratic principles. And Mr. Putin and Russia have demonstrated anything but following any of those values and principles that lawful countries are based upon. So he most certainly risks not only isolating himself diplomatically, politically from the world community, he also risks removal from the G8. And this is something that I think long term he needs to show some statesmanship and really think about, because it will hurt Russia long term, and I think he needs to consider that. And just to highlight, you know, that our government supports the people of Ukraine. We were there about 2 weeks ago, as I was, with our foreign minister, John Baird, you know, just a few days after the transitional government was established. We were there to stand with the people in the Maidan, in their streets, in their government buildings, alongside their leaders, to demonstrate to the people of Ukraine that we stand with you, your government is legitimate, and the people of Ukraine have selected a direction for themselves that we support and we will continue to support. Our Prime Minister is scheduled to arrive in Ukraine on the weekend coming, and for the same reason, to underscore that reason, but to also demonstrate that a world leader, a G7 leader, will stand with the people of Ukraine and with its transitional government legitimately, lawfully, and to underscore the fact that what is happening in Crimea, the military invasion of Ukraine in Crimea is illegal, and we will stand on our principles and our values to ensure that the people of Ukraine understand that Canada will stand alongside them. Thank you. I will translate all the conversation. So, він говорить про те, що Росія ризикує ізолювати себе дипломатично, економічно, політично, зокрема через те, що вже були відкладені переговори про проведення саміту в Сочі G8, значить Великої Вісімки. І є чітка позиція інших країн, семи країн щодо ситуації в Криму. І дії Росії, вони суперечать принципам цієї організації, зокрема принципам демократії, верховенства права, прав людини. І все це спрямовано проти цих принципів, і Росія це спрямовано порушує ці принципи. Він говорить про те, що канадський уряд дав чіткий сигнал тому, що він підтримує легітимно і визнає легітимним український уряд. Він був у складі делегації, яка відвідала Київ разом з міністром закордонних справ Джоном Бердом минулого тижня. Наступна делегація на чолі з прем'єр-міністром Харпером планує відвідати Київ наступного тижня в суботу. І було чітко дано сигнал, що країни Великої Сімки, вони підтримують уряд України і не визнають військової інвазії Росії в Криму. Пане Обіцяк, що якщо справді Росія у 21 столітті готова на міжнародну ізоляцію і буде ще й показувати всім ядерну дубинку, як в старі добрі часи, тобто недобрі, як діяти в цій ситуації західному світу, який стає перед цим викликом? So, the question is, how the West could challenge the Russian threat if Putin is trying to go on some stick on this question? So I think just give me a yes or no on this. I think I understood the question to be how
Do you challenge the Russian threat in Crimea? Is that the correct interpretation of that question? If Russia will be ready for some military operations, для міжнародної ізоляції і погрожує, тобто це ситуація дивовижна для 21-го століття, але якщо Росія готова бути в міжнародній ізоляції і страшити всіх ядерною зброєю, як діяти західному світу? If Russia is ready to be isolated internationally and to be, in some way challenged by the Western countries, so how the West should respond on this? Okay. I think I took that to pardon me to hear you say that. How Russia is going to respond if they're isolated from the rest of the world, and how do we get them to moderate their behavior? If I heard that correctly, so I'll answer that. This is a unilateral military action against Ukraine in taking territory that doesn't belong to Russia. It's an invasion. And it's a referendum at gunpoint. So this referendum that occurred today is, in fact, in all ways bogus. It's illegitimate because you can't set up a referendum in 10 days. You can't do it at the point of a Kalashnikov. And quite frankly, you can't intimidate people into voting, as I've heard many times today. And you can't invent instant citizens of Crimea just by issuing them a passport, as has happened. So this is all obviously all behavior that the world has a tremendous outcry of in unison. All are unified in condemning Mr. Putin's aggression, his provocation in Ukraine, and we are encouraging him through every means possible to rethink this strategy, to ensure that any solution include the sovereignty and the territorial integrity of Ukraine, and one that respects the Ukrainian constitution. He will be influenced over time because all the allies, our G7 partners, EU partners, like-minded allies, are working and speaking together and coordinating our efforts in the next steps. And the next steps are going to be very important, and they must be well considered to be able to effectively apply that pressure to Russia to ensure that Mr. Putin rethinks this course of action and ideally reverses it with full discussion and full negotiation with the legitimate government of Ukraine. Because there's a lot of people. I've been on the Maidan now a total of three times. The last time, of course, with Minister Baird. And when I was there in December, it was nothing like it looked like 2 weeks ago. You could feel the sense of revolution. You could feel the sense of loss for those that were killed on the Maidan. That is a determined people. People that would willingly lay down their lives for change in their nation. People that willingly ran into snipers' bullets, not away from them. That is counterintuitive. I used to be a soldier. That is counterintuitive to most people. And that just shows me how determined to move forward with a Euro-Atlantic future that Ukrainian people want. So we respect that. Canada respects that. Prime Minister Harper is going to tell you personally how much he respects that next week. Minister Baird told you that 2 weeks ago, along with myself and my colleague James Bazan, who, by the way, was someone who, in Canada, put an act forward as Canada's first country to recognize the Holodomor as an act of genocide. And James Bazan is the member of parliament that made that happen. And he was there with me, along with Senator Rina Landerchuk. Thank you. So we will continue to demonstrate to the people of Ukraine that we will use all our efforts to be able to modify Russia's behavior. Go ahead. Thank you.
Я перекладу коротенько. Отже, він говорить про те, що це є одностороння акція Росії, яка є всупереч, знову ж таки, міжнародному праву. Це є військова інвазія, окупація. І референдум був проведений, він був нелегітимний. Це був фейковий референдум, який не можна проводити референдум без підготовки, без в умовах залякування, коли постійно людям пропонують паспорти російські, ну і так далі, речі, які відбуваються в Криму. Тобто це є фейковий референдум. Він говорить про те, що кроки, які будуть здійснені наступні між союзниками, які зараз координують свої дії дуже сильно щодо ситуації в Криму, щодо ситуації в Україні, вони будуть досить такі сильні і потужні, щоб змусити Росію відступити. І відступити з Криму, і щоб не проводити анексію Криму. Він про те, що український народ повинен сам визначати свою долю, і він це зробив на Майдані. Він повинен говорити, що те, що він бачив, наприклад, два тижні тому, відрізнялося кардинальною мірою від того, що він бачив в грудні, коли був на Майдані, ще коли він був мирним, достатньо мирним той час. Він говорить, що міністр Харпер, прем'єр-міністр Харпер буде підтримує український народ і буде робити все, що він може для того, щоб скоординувати дії союзників для підтримки України. Все-таки повертаючись до питання ще раз, щодо погроз ядерною зброєю, які сьогодні лунали в ефірі головного російського телеканалу. Наскільки це карибська криза, те, що відбувається сьогодні в Криму, наскільки Захід застрашений зараз цими погрозами, які йдуть від Кремля? I'm sorry, did you ask me? Yeah, I will translate you. We are asking about these nuclear threats that it was announced by on Russian TV channel today that Russia will in some way with make the US a nuclear dust mm-hmm. it was called, yeah. So is there feeling is that feeling that we are come back to the Caribbean crisis in Crimea today? Again, sorry, it's hard to hear, but I can take that to understand that how Russia is manipulating the crisis and creating crisis. Well, first of all, we got to look into history. This is not new. All of this is out of the Soviet playbook. And in fact, we saw this in 1939 as well. My parents are background's Polish, and my father was a soldier from the first day of the Second World War. And when Russia came into Poland, it was not to invade. It was to protect minority language rights in Poland. So, you know, the same premise, same reason is used, and the propaganda that follows to try to support it is also being applied very similarly in this case. And so we can see very clearly that, you know, there's a lot of manipulations happening in trying to manage a crisis and create a crisis. Look, you know, nobody was under threat in Crimea before any of this happened. Everything was just fine. And Mr. Putin is creating a reason to, and created a reason to go in, one that nobody finds valid, of course. You know, he can do that. He can test the border area as he did today, and I saw a video of I think they were Hind helicopters flying on patrol. But it's very provocative what he is clearly doing. It is illegal what he is doing, and it's not supported by anybody in the world. And in fact, even China at the UN Security Council abstained from a vote in the Security Council, which quite frankly is I think China's way of shaming Russia for their actions. Go ahead, Oleksandr.
Отже, я прикладу. Він говорить про те, що це є не нові, скажімо так, ці маніпуляції, які зараз здійснює Росія. Він нагадує рік 1939 рік, коли було вторгнення в Польщу, в Річ Посполиту, коли під приводом захисту мовних прав і слов'янського, якби, слов'янських народів, українців та білорусів, було вторгнення на території суверенної держави. Отже, маніпуляція і пропагандистські такі різні інструменти, вони були дуже характерні для Росії в різні часи. Зараз дії Росії не підтримуються жодною державою у світі. І це показало, зокрема, засідання, екстрене засідання Ради безпеки ООН, де навіть Китай утримався від голосування за резолюцію. Отже, ситуація для Росії, вона завжди, якби, вона діє провокативно, Путін створює сам причини, пошукає причини для якихось провокацій, хоча, наприклад, в Криму не було жодних обмежень чи жодних дискримінацій до того, як це відбулося. Ну, наскільки можна вважати, що це унікальна ситуація, чи ми повертаємося? Yeah, I will translate. Do you think this is unique situation in Crimea we have now? Чи це Карибська криза 2? Or can you compare it with Caribbean crisis or some other war? I see. You know what, I think, and I just had some, Larissa has just translated that for me on my email, and this is very helpful. So I now have some clarity on the question that you asked. Look, first of all, and you'll note from our Prime Minister, Prime Minister Harper, we take a principled stand on things. Saber rattling for the rest of the world is not the thing to do. We are not approaching it from that angle. There is a very broad capacity still to use diplomatic, economic, and political means to encourage Mr. Putin and Russia to modify their behavior. That's the method that a civilized nation takes. That's the methods that we're going to apply and employ right now. I didn't see these Russian media articles, and I wouldn't necessarily put a lot of stock in them right now, because anybody can write anything at any time. So I think what you need to rely on is that the world is very clearly against what has happened in Ukraine. Ukraine has a tremendous amount of support from other nations, including Canada, the U.S., of course, the G7 and the European Union. And we're going to continue to work the levers of, as I said, economic, political, and diplomatic solutions. And those solutions, as I said earlier, are all going to have to include and work around Ukrainian sovereignty, territorial integrity, and the integrity of the Ukrainian constitution. So that's something that that we're going to work forward and we're going to continue to apply the pressure day by day. And I want people in Ukraine to know something. This occupies all my time because I'm concerned about it, because I'm the chair of the Canada-Ukraine Parliamentary Friendship Group. Our ministers, our prime minister, are dealing with this issue every day. And they are on the phone with their counterparts frequently. John Baird talks to our foreign affairs minister talks to his counterparts every day, and so we are fully engaged in finding a solution that that will respect the rights, the democratic rights, and the integrity of Ukraine and its people. Thank you so much. Go ahead, Alexander. Отже, він говорить про те, що насправді політикум Канади повністю залучений до, власне, вирішення українського питання. І на телефоні сидять і міністри, і прем'єр-міністри, і, зокрема, пан Опіцек, голова комітету з парламентської дружби між Україною та Канадою. Вони повністю, ну, майже цілковито віддають зараз ситуації, яка зараз склалася в Україні. Він говорить про те, що західні союзники шукають все-таки дипломатичних шляхів для вирішення цієї кризи. Економічних, політичних, дипломатичних, не наражаючись на війну. Це є крайній захід. Тому і в основі цих заходів, і він повторює, що ці заходи скоординовані, жодна країна світу не підтримує ці дії Росії.
лежить ідея цілісності, територіальної цілісності України, незалежності і суверенності, а також, власне, підтримка нового уряду, який прийшов до влади. Дякуємо пану Теду Орфіцу, депутату парламенту Канади від консервативної партії, який, зокрема, був в делегаціях, які відвідували Україну за змістовну розмову. Thank you so much, Ted. Окей. Так, ну, а ми повертаємося в студію вже 5.05, тобто ранок, і вже Анна Бабінець, напевно, готується мене замінити на цьому посту. Правильно я сказав? Так. Так, а я тим часом хочу сказати, що в нас Андрій Єрмоленко, який дуже довго чекав, поки ми спілкувалися з паном Опіцем. Ну, було весело. Але, направду, він так і не сказав, чи вони будуть чекати, поки у нас в Україні проліється ще більше крові. У нас були трошки труднощі в перекладу, зрештою. Я розумію. І... Ну, фактично не в тому. Мене от зараз цікава зовсім інша проблема, тому що санкції не вводилися, поки в Україні на Майдані не пролилося кров. Чи будуть чекатися, знову ж таки, ну, санкції світ... проти Януковича і його... поплічників та соратників почалися взагалі, коли вони вже повтікали з України. Я про це і кажу. Чи не буде те ж саме? Розумієте, тут питання зовсім в іншому. Коли люди, коли тут у нас буде вже отак от по горло крові, вони почнуть включати санкції, це вже буде не до того. Ми подивимося на завтра. Дай Боже, щоб не було крові, це найголовніше. Рада Євросоюзу збирається, так. Ми будемо бачити, будемо. Які будуть ухвалені рішення. Я думаю, що американці більш рішуче налаштовані. Абсолютно, і канадці, і американці, і ми дякуємо, що в перший раз вони так повели себе, і от зараз вони ведуть себе найбільш. Тому що пані Меркель, в мене до неї якось довіри немає. Ну, мені насправді дуже хотілося почути, як, чи готовий Захід справді відповісти на цей виклик, якщо справді Росія готова повертатися в якийсь режим самоізоляції, перетворитися на велику Північну Корею. Так, вона і хоче цього. Це, направду, зараз весна, зараз шизофренія так буяє дуже сильно. Я думаю, що, розумієте, він дуже розумний, але він неадекватний. Оце саме жахливіше така суміш. Неадекват, але розумний. Це піпець. Я не знаю, що з ним робити. Ну, чесно. Ну, я нерозумний, але неадекватний. Зі мною легше. А оце от, це ідіотизм повний. Ну, просто я пам'ятаю зі свого дитинства ті всі випуски «Міжнародної панорами», де нас страшили тим, що американці можуть вдарити по нас ядерною зброєю. Але я не пам'ятаю, щоб навіть радянські ведучі страшили Америку, що вони перші вдарять. Ні, як на мене, зараз ми реально, Україна усвідомила, хто є ворогом, хто є зрадником, хто є покидьком, і це дуже просто. До речі, цікаво, що ж для от так званих всіх цих, ну, проросійських активістів, антифашистів так званих, ну, вони ж це сприймають так, що це є... Вони нічого не сприймають. Битва Америки за Україну. Ні, вони цього не сприймають навіть. Вони навіть цього не сприймають. В тому-то річ, що до цього часу вони нічого не сприймають. Розумієте, в певний момент, коли мені говорили, треба говорити з людьми, доносити їм. Я це намагався і до цього часу намагаюся це робити. Але є така стіна, за яку ми не можемо навіть перейти. У розумної людини є інтернет, є мозок. А якщо, немає першого і другого компоненту, то складно. Це колапс якийсь. Якщо людина буде лише дивитися російські телеканали, йому, що б ви не хотіли, хоч, я не знаю, хоч серп до голови піднеси, вона все рівно буде кричати, що так правильно. Дуже просто. І вона буде говорити, що ми зомбаки. Їм будеш показувати викладки з цифрами, з усім. Це все буде по барабану. Це саме питання віри. Це питання віри, тому що не розум, от чому проблема. Так, це навіть не віра. Це зневіря. Це зневіря в попередньому. Тому що, якщо ми будемо говорити про віру, віра є одна там в Бога. Але якщо ми побачимо, там, ну, я особисто, я розумію, що 20-го числа, реально, коли відступали всі з Майдану, і коли дуже було мало людей, я зрозумів, що реально ангели от були серед нас. От тоді
Оце от могло все захлинутися, але вистояли. Якимсь дивом, чудом, я не знаю, що відбулося, але це було чудо. Ну, але зносили людей вже вбитих, але ще люди, ніхто ж не розходився. Я про це кажу. Але всі готувалися до штурму, що буде зараз контратака, вже з вогнестрілу. Знову приїхали і знову стояли. В тому, я про це кажу. Ми стояли, дивилися на вбитих і думали, зараз вони прийдуть і будуть стріляти на студ, ніхто ж не чекав. Ви виявляєте це, коли люди беззбройні стоять проти зброї, а якщо буде відбуватися війна, це вийдуть озброєні вже люди. Мені дуже, я не хочу про це говорити, але мені дуже важко про те, я не хочу, щоб стріляли один в одного люди. Тому що, як з мене, цього вистачило. Як на мене, це має бути оце, припинитися і про це забути. Але у нас є загарбник. Ми будемо говорити, ми будемо озвучувати це чи не озвучувати, але у нас він є. І у нас є не вигаданий ворог, а от він є такий, як є. От він є. Він нас зрадив. Нас, якщо ми будемо говорити чесно, щоб всі це почули, я можу сказати одне, нас зрадила Росія. Реально нас зрадила. Наш вибір зрадила Росія. Вона говорила, що вона за демократію, але прошу, де вона є, та демократія? Нас з самого початку, починаючи, зраджувала Росія. От і все. У нас є саме великий, саме такий мега-зрадник. Ну, а в очах Росії, може, ми зрадники? Ні, бо ми абсолютно не зрадники. Бо ми вибрали демократію. От і все. Вони то гарантували нам одне. Єдине, що ми можемо повернутися, звісно, до ядерної зброї, і я б на цьому наполягав би. Реально, нам треба зараз розробляти ядерну зброю, коли ми лишимося незалежними, і ми лишимося, я певен. Але треба відновлювати статус ядерної держави. Ну, насправді, саме наскільки нас зможе відстояти Захід, і буде відповіддю на це питання, чи ми мусимо розраховувати тільки на себе, чи Перепрошую, але в Японії базується, знову ж таки, ядерна зброя США, але я навіть проти цього. Я хочу, щоб в Україні була своя ядерна зброя. Зараз, на даний момент мого життя. Так, добре. Дякую. Буду прощатися з паном Андрієм Єрмоленком. Дякую, що прийшли, нас підтримували.